Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Посилені карантинні обмеження у Дніпрі. Як працює громадський транспорт? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Пане Іван, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, як же працює громадський транспорт після посилення карантинних обмежень у Дніпрі з 24 березня? Станом на сьогодні громадський транспорт працює відповідно до карантинних вимог, які встановлені були Кабінетом міністрів України ще у травні 2020 року, тобто перевезення пасажирів відбувається відповідно до кількості сидячих місць. Додаткових обмежень їх немає, скажімо так. Є розмеження по годині пік для того, щоб розтягнути годину пік. Було прийнято рішення міської комісії ТЕП ТНС, відповідно якого перевезення пільгових категорій відбувається з 10 по 15 годину дня. Чи відрізняються перевезення один від одного в різних видах транспорту – в автобусах, тролейбусах та трамваях? Ці обмеження, вони стосуються автобусів, тролейбусів та трамваю, але не стосуються метрополітену. Тобто весь наземний транспорт, він перевозить пасажирів відповідно до цих карантинних обмежень. Яким чином пасажирам забезпечується безпека під час перевезення? Ну, в першу чергу, наша колективна безпека, вона у руках нас самих, тобто пасажирів. Тобто кожен в салоні має бути в засобах індивідуального захисту. Це маска надягнута на носі, але не на підборідку. Тобто це один з найважливіших факторів. І друге – це постійна дезінфекція салонів. Взагалі, от рухомий склад щоденно мають обробляти протиепідемічними дезінфікуючими засобами. Розкажіть, як це відбувається, чи дійсно це відбувається щодня? Ще з лютого 2020 року наші автотранспортні підприємства, вони заключили договори з міським лабораторним центром, спеціалісти якого проводять дезінфекцію щоденно, а також з іншими сторонніми організаціями, і проваджують цей процес на своїх автопідприємствах перед виїздом транспортних засобів на маршрути міські. Тобто проводиться обробка спеціальними дезінфікуючими засобами. Зараз їх список там близько 14 різновидів, тобто кожне підприємство обирає той засіб, який для них найбільш доступний. Тобто у минулому році був дефіцит дуже серйозний, зараз цього дефіциту немає, коштують ці засоби копійки, тобто обробка одного транспортного засобу, вона коштує зараз близько 5-7 гривень кожного дня, тобто це невеликі кошти. Деякі компанії автотранспортні, вони проводять обробку власними силами, тобто ті компанії, у яких є власні автомийки, вони проводять санітарну обробку та дезінфекцію власними силами. Для цього потребується 2-3 спеціалісти по обробці і обладнання, яке там не дуже специфічне, скажімо так. Ви вже зазначили, що з обмежень, це встановлення обмежень щодо пільгових перевезень пасажирів. Розкажіть, з якою метою було встановлено саме це обмеження? Ну, мені як посадові особи заборонено коментувати рішення комісії ТЕП ТНС, тобто я не входжу до її складу, але ми можемо розглянути ті результати, до яких призвело це рішення. Тобто зараз ми бачимо суттєве зменшення пасажиропотоку у годину пік, як у ранішню, так і вечірню годину пік. Тобто якщо раніше, наприклад, на кінці позаминулого тижня у нас автобуси перевозили, ну, як ми знаємо, не тільки сидячих, а були так достатньо забиті, то зараз ми бачимо, що навіть при сидячих місцях уїжджають майже всі. Тобто кожного дня у нас виходять рейдові групи, які перевіряють дотримання карантинних умов, тобто нагадують людям про обов'язок носіння масок у салонах транспортних засобів. Якщо бачать, що перегружений, перевантажений автобус з стоячими пасажирами, то навіть висаджують таких пасажирів та складають постанови на водіїв за перевезення понад норми людей під час карантину. І також їх, в одної з їх функцій є моніторинг, як довго люди уїжджають з тієї чи іншої зупинки. І ми бачимо, що зараз ситуація помірна. Якщо згадати, наприклад, квітень 2020 року, тоді дійсно були дуже серйозні проблеми уїхати, і люди могли очікувати і годину, і понад години на зупинках, то зараз такої ситуації немає. Тобто це обмеження по пільговій категорії, навіть не обмеження, а розмежування, скажімо так, по пільговій категорії, воно розтягнуло годину пік, і зараз ми бачимо суттєве зниження навантаження на транспортну галузь міста.
Дякую за відповідь. Ви, до речі, вже зазначили, що до проведення рейдів було і на минулому тижні проведено декілька рейдів громадським транспортом. Розкажіть більш детально про ситуацію з масочним режимом на сьогодні. Чи плануються такі перевірки ще? І, можливо, на яких маршрутах ситуація гірша, на яких маршрутах ситуація краща? Ну, по-перше, хочеться подякувати громадянам. Тобто ми бачимо, що зросла відповідальність серед містян та людей, гостей нашого міста. Тобто зараз в салонах транспортних засобів понад 90% людей, вони знаходяться у масках. Є подекуди випадки, коли ми бачимо у салонах людей без маски або з маскою надітою на підборіддя. Частіше за все такі люди мотивують цей вчинок тим, що вони вже перехворіли і їм не страшний коронавірус, але ми бачимо, що трапляються випадки повторного інфікування, що людина може вдруге переносити безсимптомно, зараджуючи оточуючих. Тому ми закликаємо всіх все-таки носити маски в громадських місцях та в громадському транспорті. Але зараз ми бачимо, що саме у транспорті ситуація задовільна. Тобто дотримання карантинних умов, воно набагато краще, ніж було, наприклад, на початку березня цього року. А на яких от маршрутах, можливо, ви порівнювали, дійсно ситуація трішки гірша, відрізняється від інших? Так, ми постійно ведемо моніторинг, і за результатами цього моніторингу можуть бути якісь адміністративні рішення вплоть до того, що можемо призупиняти деякі маршрути, на яких є масові порушення. Зараз такі найбільш суттєві порушення, вони є на маршрутах 157А, на маршрутах 107, та на маршруті 115. Якщо ми на минулому тижні бачили суттєво, скажімо так, порушення на 115-тих маршрутах, то після складання 4 постанов на водіїв цих транспортних засобів вже сьогодні зранку порушень на цьому маршруті не було. Але 107 та 157А досі регулярно порушують, не дивлячись на те, що поліція та повноважені особи міської ради складають постанови і, можливо, навіть буде прийнято рішення про призупинення роботи цих маршрутів. А такі перевірки будуть проводитися регулярно, кожного дня з яким? Так, ми розуміємо, що ці рейди вони розпочалися в середу, і динаміку по змінам, скажімо так, що принесуть ці рейди, по ефективності цих рейдів, ми її побачимо тільки в четвер-п'ятницю цього тижня. Тобто має пройти хоча б один тиждень з початку рейдів, для того, щоб ми побачили, наскільки ефективні дії та саме ці рейди. Ми зараз бачимо, що саме рішення по розмежуванню пільгових перевезень, воно дало суттєвий результат, а наскільки буде суттєвим збільшення якості дотримання карантину саме в громадському транспорті, побачимо наприкінці цього тижня, тому зупинятись ми не плануємо. І, скоріш за все, навіть починаючи з цієї середи, більш жорсткими будуть покарання за порушення карантинних умов у громадському транспорті. Дякую за відповідь. Розкажіть, який взагалі був загальний пасажиропотік за останній місяць? На початку березня загальний пасажир, треба брати якусь відправну точку. Тобто до початку карантину, наприклад, ще у січні-лютому минулого року, в середньому за день міським транспортом здійснювалось близько 1 мільйону поїздок. Тобто це не мільйон пасажирів, тому що деякі пасажири користуються двома, трьома, чотирма видами транспорта. А це мільйон поїздок. То на початок 2021 року це було близько 480 поїздок, тобто пасажиропотік загальний по місту впав майже у два рази. Станом на сьогодні це близько 350-360 поїздок щоденно. Хто контролював і контролює кількість пасажирів у салоні та наявність у них масок під час проїзду? Зараз це роблять наші мобільні виїзні бригади, до складу яких входять представники Національної поліції, наша муніципальна варта, яка є уповноважена відповідно до статті 255 КУпАП України на такі дії та на складання постанов щодо порушення правил карантинних умов. Та також представники департаменту транспорту, КП «Дніпровський електротранспорт» та інші. Тобто ми намагаємося робити ці групи найбільш, скажімо так, широкими, для того, щоб до складу них входило представники різних галузей влади. От буквально вчора з'явилася інформація, що Кабінет міністрів може зупинити транспорт, якщо ситуація з ковід почне виходити з-під контролю. Про це заявив Максим Степанов. Що передбачає така заява, чи дійсно може бути таке, що транспорт буде призупинено? Саме для того, щоб у нас у місті не відбулася повна зупинка громадського транспорту, ми ввели превентивні дії. Тобто до того, як Дніпровська область вона надійшла до червоного рівня, тобто зараз ми знаходимося в помаранчевому, але карантин
карантинні обмеження додаткові ми вже ввели. Тобто це превентивні дії для того, щоб не нашкодити нашому бізнесу, не нашкодити нашим містянам, для того, щоб у нас не зупинилось все. І ми дуже закликаємо цей процес, він знаходиться саме в руках всіх нас, тобто це не проблема виключно якогось з влади центральної або міської влади. Цей процес, він знаходиться у кожного з нас. Тобто ми маємо дотримуватись цих правил. Якщо динаміка буде позитивна, тобто піде на спад кількість захворювань та кількість госпіталізацій, то я думаю, що не буде жодного сенсу зупиняти роботу громадського транспорту. Але це все залежить виключно від всіх містян і всіх людей, що є гостями нашого міста. Ну, от взагалі, на вашу думку, така міра, як зупинка транспорту, вона є необхідною на сьогодні? Скажімо так, якщо ситуація дійде до критичної, тобто зараз ми бачимо, що заповнюваність реанімаційних відділень, вона складає близько 65%, і якщо динаміка буде іти на спад, то це не буде вимушеною мірою, це навпаки буде міра, що не матиме сенсу. Але це найбільш ефективна міра для запобігання скупчення людей та розповсюдження коронавірусу. Тобто, якщо динаміка піде на зростання, то це буде виключно вимушений крок. Дякую за відповідь. І хочеться, звичайно, звернути увагу, чи планується підвищення ціни на проїзд у автобусах, з чим це може бути пов'язане, наскільки, якщо воно планується, то буде підвищуватися ціна. Це питання дуже складне. Це рішення прийматиме виконком. До нас зверталося ще наприкінці лютого автопідприємства з своїми розрахунками та просили нас підвищити, але ми бачимо соціальне навантаження на людей, бачимо, що у нас заробітки не зростають, на жаль, у містян, тому ми в той час відмовили їм. Вони вирішили звернутися до Кабінету міністрів, запропонувавши свій план дій, відповідно якого тариф можна буде зупинити. Це і зменшення податкового навантаження, і акцизного навантаження, але що відповів їм Кабінет міністрів України, поки що не знаємо. Тобто очікуємо відповіді. Після того, як надійде відповідь, якщо держава, вона піде на зустріч містянам та автопідприємствам міста, то до зростання тарифу не дійде. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Хотіла спитати, оці самі рейдові групи, скільки вони встигають за день перевірити маршруток, чи всі взагалі перевіряють кожного дня? Чи є якісь, ну от, наприклад, в районах? Вони виїздять по 6 районам нашого міста. Це Парус, це проспект Мазепи, це проспект Поля та Богдана Хмельницького, це набережна Перемоги і проспект Слобожанського. І перевіряють усі автобуси, які проїжджають. Саме для того, щоб була можливість перевіряти всі автобуси, як правило, ця група складається з 3-4 осіб. Тобто одна особа, вона може розмовляти з пасажирами та водіями у випадку, якщо знайдено якесь порушення. Інші особи, вони відстежують проїжджаючий транспорт. Чи є якісь дані, скільки оштрафували водіїв загалом, може, за цей час, і скільки пасажирів? Чи були взагалі оштрафовані пасажири? Ну, у нас є інформація станом на п'ятницю, це було 14 постанов на водіїв і, наскільки я пам'ятаю, 5 чи 6 на саме пасажирів за недотримання масочного режиму. Яка ситуація після вихідних, це у Нацполіції поки що не надавали нам такої дані. І нагадайте, будь ласка, які штрафи отримують? Штрафи громадяни отримують від 170 до 510, у випадку, якщо це повторне порушення. Водії отримують від 17 до 34 тисяч. Але сплачують не водії, а АТП, правильно? Ні, це складається постанова саме на водія, тобто вона персоніфікована. Дякую. Будь ласка, ще запитання? Так. Ну, власне, з власного досвіду я бачив, що водії не часто не соблюдають кількість людей, пасажирів беруть стоячих, і особливо це там помітно на лівому березі. В разі, якщо ситуація не зміниться, чи планує міська рада застосовувати якісь санкції саме до перевізника? Ну, дивіться, ще раз скажу, у нас відповідальність, вона персоніфікована, тобто індивідуальна. І якщо порушує водій, це не значить, що порушує автопідприємство, тому що водій – це найнята особа, яка за власними діями має спостерігати самостійно. Тому до саме автопідприємств через порушення того чи іншого водія приймати якісь міри – це, мабуть, не дуже логічно. Це по-перше.
По-друге, є європейська практика, до якої зараз дійшов і Київ, тобто перевезення пасажирів відповідно 50% від загальної пасажиромісткості автобуса. Тобто, якщо ми кажемо, наприклад, про автобус великої місткості, в якого пасажиромісткість 80 пасажирів, але сидячих місць тільки 27. Тобто це загально прийнята практика, коли може бути якась частина стоячих. Так, у нас зараз мають дотримуватись всіх перевезення виключно сидячих пасажирів, але вже пропозиції щодо переведення до загальної пасажиромісткості ми надаємо. Порівняно з, скажімо так, докарантинним періодом, наскільки змінився інтервал очікування транспорту? Докарантинним ви маєте на увазі який? Січень 2020-го? Я маю на увазі, от коли не було зовсім обмеження там сидячих, стоячих, от і зараз. Ну дивіться, у нас все ж таки транспорт розвивається навіть під час карантину, тобто за час карантину до Дніпра надійшло близько 180 автобусів великої місткості. Тобто час очікування, він може і зріс, але незначно, тобто це на 5-10 хвилин. Якщо ми кажемо про додаткові обмеження по кількості сидячих місць і суворого дотримання цих обмежень, то час очікування по деяким районам він взагалі не змінився, а по деяким районам він зріс на 15-20 хвилин. Ну, десь в середу ввели, чи у вівторок це обмеження? Середи. В середу. Спостерігався транспортний колапс майже у всіх районах. Зараз такого немає зранку. І у зв'язку з чим це пов'язано? Чи це пільговіки, чи були додаткові маршрутки введені? Що? Ну, в середу, на жаль, це рішення, яке приймалося дуже швидко, тобто не було часу на широке інформування населення, хоча ми і намагалися інформувати усіх. Тобто збільшення часу очікування, воно більше виходило через те, що були якісь ссори та скандали. Тобто деякі люди, вони не хотіли виконувати таке рішення, тому затримували транспорт. Через це були найбільші очікування. Сьогодні, по інформації наших мобільних бригад, єдині складнощі були в напрямку з житлового масиву Парус. Тобто для того, щоб запобігти їх у майбутньому, ми додаємо кількість транспорту, що буде перевозити людей саме з цього направлення. По іншим напрямкам, це Мазепи, Поля, Богдана Хмельницького, проспект Слобожанський та проспект Перемоги, якихось додаткових ускладнень не було. Тобто, якщо брати по якійсь 10-бальній шкалі, то якщо докарантинний період, наприклад, січень-лютий 2020 року ситуація була на 4 з 10, то зараз це ситуація на 5. Тобто додаткові незначні складнощі вони є, але вони не суттєві. Тобто, якщо порівнювати локдаун квітня 2020 року, то та ситуація була на 8-9 балів. Тобто були дуже суттєві перепони по поїздкам. Чи довелося вводити додаткові маршрутки або змінювати інтервали руху? Так, ми додали близько 8% рухомого складу за цей час. Тобто, якщо у нас у вівторок виходило 896-905 транспортних засобів, то станом на сьогодні у нас їх 960. Але ці транспортні засоби, вони додались не на маршрути з великою протяжністю, це ті, які можуть навіть час найбільшим попитом користуються, а на маршрути, які їдуть по напрямку до центру, наприклад, на 38-му маршруті, 88-му, 21-му, 22-му, на 120-му маршруті і таке інше. Тобто для того, щоб був невеликий круг у них і людей можна було б вивезти хоча б до центру та з центру. Дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про те, як працює громадський транспорт після посилення карантинних обмежень. Відповідав на всі наші запитання наш спікер, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Ще раз вдячний вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.